Тому що тут є такий зур, я знаю, що як у мене сам батько був в театрі. Так а чи у вас воно? Ми експонуємо доволі велику кількість документів, їх приблизно 30. Світлин десь приблизно 20. Левова частка всіх цих документів, презентованих на нашій виставці свого часу, мала гриф секретно. Якщо коротко охарактеризувати всі наші інші документи, то вони всі в сумі дають доволі ясну картину того, що відбувалося. Хто з ваших колег, хто цікавиться таким сюжетом? Що це не все?